Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні всеукраїнський селектор, ми присвятимо з вами питанню призначення соціальної підтримки для українських громадян, яка передбачена для компенсації вартості житлово-комунальних послуг. Країна розпочала опалювальний сезон, і дуже важливо в період встановлення чесних цін ринкових на газ реалізувати завдання, які пов'язані з тим, щоб захистити кожну українську родину від такого встановлення ціни. Такі механізми в країні є. Це субсидія, яку слід розглядати як адресну знижку для кожної української родини, яка має невисокі доходи. Більше того, що ця знижка буде надана не тільки на тепло і гарячу воду, а ця знижка дає можливість і компенсувати вартість інших житлово-комунальних послуг, і по холодній воді, і по іншим послугам. Але сьогодні дуже важливо, щоб ми на місцях реалізували ці механізми. Я ще раз хотів би підкреслити, що той, хто має гроші, нехай сплачує повну ціну за газ, за тепло. Але ті родини, які мають невисокі доходи, мають отримати чітку знижку, чіткий компенсатор. Це вчасне, якісне призначення житлових субсидій. Окремо, можливо, є ті люди, які не хочуть і не можуть оформлювати субсидії з різних причин, об'єктивних, суб'єктивних. Вони можуть скористуватись рішенням уряду, яким запроваджена розстрочка платежу безвідсоткова, то людина, родина може сплатити послуги, які споживає сьогодні, протягом 12 місяців наступних. Ці механізми дають можливість кожному вибрати те, що для нього є важливим. Але важливим для мене є наступне. Щоб кожна українська родина була обігріта, щоб кожна українська родина отримала компенсацію. І, напевно, ще раз хотів би підкреслити, що дуже багато навколо таких компенсаторів, субсидій, особливо різними, я би сказав, недобросовісними політиками, нав'язується думка про те, що субсидії прийдеться комусь колись повертати, не дай Бог, або це може призвести до якихось інших наслідків, або підвищення мінімальної заробітної плати, яку запроваджує уряд, вплине на призначення субсидій. Хочу ще раз вчергове підкреслити, що субсидія – це є компенсація, знижка для конкретної української родини, виходячи з її доходу, яка є безповоротною, яка є виплатою за конкретну українську родину, і це ніяким разі не може призвести ні до повернення цих грошей, ні до чого іншого. Тобто українські громадяни мають розуміти, що є вартість ринкова, а є кошти, які люди сплачують, а частину грошей сплачує держава, як конкретна знижка для конкретної української родини. Тому всі спекулянти, які намагаються на цій ситуації заробити собі дешеві дивіденди, мають в першу чергу подумати про людей, тому що люди, коли отримують платіжки, вони абсолютно чітко побачать, що той, хто отримав субсидію, він має такий компенсатор. І, в принципі, навіть порівняно з минулим роком, для більшості громадян України ціна не зміниться або вартість сплати родиною, а навпаки, по деяким випадкам навіть і зменшиться. Хочу розпочати з позитиву. Ми маємо на сьогодні вже призначених субсидій, шановні колеги, на рівні 6,4 мільйона родин. Це означає, що 6,4 мільйона домогосподарств отримують державну знижку на оплату житлово-комунальних послуг. І тут би я хотів, шановні колеги, відзначити лідерів. На місцях була достатньо серйозно організована робота, і ми маємо достатньо позитивні результати. Найкращі результати мають у нас Сумська, Полтавська, Донецька область, Черкаська, Вінницька,
Київська область, Івано-Франківськ, Львівська і Волинська область. Що стосується середніх показників, там, де теж робота належним чином організована, я думаю, що найближчим часом робота буде покращена. Це ще частина областей України. Тобто, фактично, найбільша частина України, абсолютно, ситуація є достатньо позитивною. Ми маємо проблеми в деяких областях, і я би хотів сьогодні запитати ці області, чим я можу допомогти, чим уряд може допомогти, і мої колеги, для того, щоб ви створили нормальні механізми підтримки українців. І такими областями у нас є Одеська область, Закарпаття. По місту Харкову у нас є цифри, які не можуть задовольнити. Тому я би хотів сьогодні почути з місць реальну картину, що відбувається, як організована робота. І ваше завдання, щоб за декілька тижнів ситуація була абсолютно виправлена. Безробітні служби зайнятості до роботи з видачі субсидій у листопаді-січні місяці. Адміністрація щодо залучення безробітних на громадських роботах щодо соціального захисту населення, починаючи від комп'ютерної техніки, закінчуючи. У нас є і негативна інформація, зокрема, в деяких районах Одеської області два співробітника. Як, наприклад, в Відіопольському районі до представників, в першу чергу, Одеської області, Харківської. В принципі, це темпи нормальні, виключаючи окремі області, але на сьогоднішній день лише Вінницька, Миколаївська, Запорізька, Закарпатська. У нас інформації немає, тому якщо це не зроблено протягом 2-3 днів затвердити відповідь. Тому, будь ласка, області, якщо вам необхідна якась на місці, в полі, ще додаткова допомога, роз'яснення, пояснення. Я хотів би, щоб мене всі почули на місцях. У людей є невисокі доходи. Зрозуміло, що в них є видатки. Зокрема, частина цих видатків полягає на покриття і оплату житлово-комунальних послуг. Є механізм, щоб кожна українська родина, домогосподарство, якому є невисокі доходи, отримала компенсацію, отримала знижку на цю оплату, отримала можливості розстрочки. Все, що потрібно зробити владі, дати інформацію про це і забезпечити ідентифікацію цієї родини, щоб саме їй, цій родині, було призначено. Чому в одних областях 100%, в інших 20%? Я скажу чому, тому що це єдина, в мене є єдина відповідь. Безвідповідальність і байдужість. Тому що дехто не розуміє, наскільки важливо людині вчасно допомогти підтримати, отримати цю знижку, цю підтримку. Тоді у мене питання, а що ви робите на своїх посадах, якщо ви не в стані організувати елементарного, виявити людину, якій потрібна допомога, і надати цю допомогу і підтримку? Я вже не говорю про тих, що постійно ж з засобів масової інформації лється пісня, хотів сказати, не назвати їх, цих колег в лапках, про те, що все пропало і так далі. Да нічого не пропало, все абсолютно нормально. Отримують рахунок, отримують частину компенсації, а це ж, ну я не знаю, 80% знижка, 90% знижка. Ви чуєте, про що мова йде? Що знижка на житлово-комунальні послуги в сумі буде 80% від вартості. І наше завдання просто дати цю інформацію, скільки людей отримували в минулому році субсидій. І все абсолютно було нормально. Теж лякали, що все буде проблема, що ніхто нічого не зможе заплатити, але цього ж не сталося. Тому моя вимога є абсолютно чіткою. Виявити кожну родину, дати їй інформацію, і якщо ця родина має бажання отримати таку компенсацію, забезпечте це. До кінця року очікується збільшення кількості
25-30 тисяч. Нашу базу стару субсидійників не змогли автоматично перекинути у нову державну програму. Все це робимо зараз вручну. Тарас, у мене питання. А скільки було субсидіантів у минулому році? У минулому році у нас відбулося в лютому минулого року реорганізація. Ми значно значить ще 350 справ. Це буквально до кінця цього тижня. Значить, якщо ми нас по призначеннях по жовтню місяць. Знаємо наші проблемні райони, знаємо за дві людини побідок.